опинилися у вогняній пасті через власні автомобілі. У Києві двір 22-поверхівки був настільки щільно запаркованим, що пожежні машини ніяк не могли підібратися. Коли на світанку спалахнуло, небайдужі мешканці навіть сусідніх висоток проміняли теплі ліжка на фізкультуру на морозі і помчали розчищати рятувальникам шлях. Відкопували легковики. Лопатами виштовхували із кучугурів голими руками, прив'язували тросами та витягували джипами подалі від проїзду. Але дорогоцінний час був втрачений. Чи усіх врятували з цього пекла? Та що нині коїться всередині новенької багатоповерхівки? Подивіться, як через чиюсь недбалість і ваше житло може перетворитися на згарище. Мешканцям висотки на столичних теремках доводиться вискакувати на мороз буквально із теплих ліжок. Близько п'ятої ранку четвертий поверх охоплює полум'я, але пожежні машини просто не можуть прорватися у щільно запаркований двір. Небайдужі сусіди гуртуються із рятувальниками та йдуть на допомогу буквально голіруч. Одна за одною машини розкачують і виштовхують на дорогу. Потужні джипи витягають маленькі легковики тросами, але спочатку доводиться їх відкопувати. На вулиці було мінус 12, мінус 13, був дуже сильний вітер. Везде була куча снігу, який нікуди не вивозився. З-за цього, звісно, було дуже багато труднощів. А дорогоцінний час спливав. Полум'я із палаючої квартири перекинулося на сусідні помешкання. Дмитро вчасно прокинувся і його разом із родиною встигли вивезти. Проснулись, тому що услышали какой-то треск. Треск непонятный. Спочатку, чесно, подумали, що падає сніг з криші или очищають. Потім запах дуже їдкий. К нам пробились, так як глазок було, нічого не було видно, ручка і дверь гаряча. Подошли 4 пожежних, у нас був дитина, жена, я. Їх взяли в кольцо, ну і швидко вивели от на лестничну клітку. Але всіх врятувати сходами не вдалося. Вогонь заблокував у квартирі подружжя. Як тільки змогли під'їхати пожежні машини, рятувальники знімали господарів драбиною. У жінки обгоріло волосся, а от її чоловік нині в лікарні із серйозними опіками рук і травмованим оком. Загалом евакуювали 11 дорослих і 5 дітей. Загасити полум'я вдалося тільки через півтори години. Квартира площею 70 квадратних метрів знищена повністю. У під'їзді теж доведеться робити ремонт. Стіни та стеля вкриті кіпцевою аж на кілька поверхів. Обгорілі речі вивозять на смітник. Ремонтники тільки нещодавно почали під'єднувати комунікації. І тепер у людей дуже багато питань до забудовника. Адже пожежна сигналізація не спрацювала, зникли спеціальні рукави, а вентиляційні канали не виводили дим. Наслідки жахливі. Только вот соседняя квартира, которая рядом, да, они частично подгорели, частично затоплены. Они сейчас прикинули, что у них ущерб на 15-20 тысяч долларов только в одной квартире. Вот. Ну и, естественно, квартиры, которые под, они затоплены, потому что воды было очень много, там даже не считали ущерб. А ремонт у новій висотці у всіх добротний. Хто саме відшкодовуватиме збитки, нині невідомо, бо ще не з'ясували причини пожежі. Розглядають одразу кілька версій. Основні дві – це аварійний режим роботи в електромережі і це робота самої власниці квартири, яка працювала з комп'ютерами, і це, можливо, призвело до виникнення пожежі. І палає цей будинок вже не вперше, але минуле горе нічому не навчило людей. Що паркуватися заборонено, вказували як тільки можна. Але лишати машини поближче до хати водіям виявилося важливіше, аніж власне життя. Дуже довго розмовляли з сусідами про те, що там потрібен проїзд обов'язково. Вот это не помогало, но разметка тоже не помогла, к сожалению, полусферы тоже не помогли. Поэтому были машины напаркованы как попало. А хоча б трішечки відповідальності і не згорів би цілий поверх. Пожежники вже втомилися боротися і нагадувати мешканцям про переповнені машинами двори. В даному випадку втрачався дорогоцінний час на прокладання додаткових магістральних ліній для того, щоб знайти місце для встановлення автівок і також звільняти місце для встановлення автодрабин.
Нині ділянка для заїзду спецтранспорту біля багатостраждального будинку вільна. У висотці якраз переходять на саму організацію і буквально нещодавно створили ОСББ. Обіцяють, що відтепер за перше порушення паркування блокуватимуть електронні ключі від шлагбауму на тиждень, а після другого – назавжди.